Спротив. На початку вторгнення українці дивували весь світ своїм протистоянням росіянам. Захоплена техніка, блокпости з добровольців, місцевих і полонені росіяни. От і в Червоній долині на Миколаївщині селяни об'єдналися та відстежували ворога. З озброєння у місцевих були лише мисливські рушниці. І попри небезпеку, мешканцям вдалося захопити в полон 4 рашистів та вкрасти тигра. Наталія Сінченко розкаже більше. На долю пані Тамари припало дві війни. Родилася в 40-му годі, пережила ту війну, було дуже трудно. Прожила ту війну і дождуся, не буду вмирати, і цю переживу, і буде побіда за нами. Тут, у Червоній долині, росіяни вбили її сусідку. Тамара показує місце, куди влучив ворожий снаряд. Її, звісно, закидали, бо привозили ще хороша яма та. Що це було тут? Оце тут снаряд упав, а її під вікном вбило. Осколком. Я з нею дружила, дуже здружила. Подруга була місцевою вчителькою. Колись викладала в школі російську мову. Вела російську мову. І щоб оця сказати, що вона від російського снаряду, оця, уб'ють її, це ніхто б уже з ній не повірив би. Тепер у Червоній долині знищені і школа. Зруйновано авіабомбою, авіанальот був. Скинули 4 бомби, 2 бомби попали, 2 будинки зруйновані у нас, 1 бомба попала у школу і 4 бомба не взірвалася. І дитячий садок. Це все, що від нього залишилося. Ви бачите, повністю він зруйнований. Сюди залетіла ракета С-300. Вже є висновки експертизи, що відновленню він не підлягає. Російські війська обстрілювали Червону долину нещадно, а за пересування місцевих святкували з дронів. На городах ми копали картоплю, сапали, верніше. Картоплю то часто летіли і розлітали, з касетами знаходили, з касети багато потрощило сараїв, кухонь літніх. Ольга із села не виїжджала. Пригадую, як путінські солдати намагалися вбити голову громади. Відстежували Сергія Миколаєвича, за ним на широкому вже ганялися. І він оттуда втекли, він каже, оттуда на силу втекли. І вони тільки під'їжджають сюди, і перший взрив на городі. Ми тут стали біля калітки, я їх почала кричу, що у двір тікайте, а вони ні, Олег став там у дворі, я тільки їх спіла толкнути, просто я закрила калітку і толкнути, ми тільки повернули до хати і вийшло зерно. У Червоній долині з перших днів війни мешканці самоорганізувалися, чинили спротив ворогові, відстежували позиції росіян. Ми це все слідкували за ними. Якось маючи лише мисливські рушниці, чоловіки полонили 4 рашистів. Це були 2 бурята, один чеченець і один з Краснодарського краю. Ми їх взяли перед селом. У нас там був якби такий спостережний пункт. Хлопці їх побачили. Ми їх взяли в кільце. Іншим разом полювали ворожого тигра. І ми перегнали сюди до місцевого фермера. Він його відремонтував і також ми його передали Миколаївського ОВА. Коли ми його забирали, ми розуміли, що їх було 2 тигра, що якби другий тигр повертався, звичайно, нам би солодко не було б. У перервах між партизанськими діями та обстрілами селяни доглядали покинутих тварин, а ще гасили пожежі на подвір'ях сусідів. Тушили пожари, горів тут ось трактор у людей у дворі. Потім на кінці вулиці в нас теж попало в сіновал. Сусідська хата, їхній гараж, понятно, будинок. Тушили, мусили тушити. Прильотів було дуже багато, дуже. Більша половина Червоної долини в руїнах. Селяни нині виживають завдяки гуманітарній допомозі. Але не покинули домівки у скрутніші часи, тож і тепер залишаються. Із Миколаївщини Наталя Сінченко, Владислав Гнатенко. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».